Роман Іванов вступив до лав Збройних сил України у 2019 році, підписавши контракт. На момент початку повномасштабного вторгнення перебував на Донеччині в складі Миколаївської 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Я його не бачила до війни рік. Він був в зоні ОС, я його не бачила. І війна почалась. Я йому казала, дуже хочу хоч побачити, чи можна приїхати до тебе, десь там зустрітися, може дадуть відпустку, але його не могли відпустити. Він сказав, ми побачимося тільки коли закінчиться війна. З 15 травня 2022 року Роман більше не виходив на зв'язок, розповідає Вікторія. На той час його підрозділ перебував у селищі Дробишеве на Донеччині. Жінка зверталась до військової частини, штабів, зв'язалась із сім'ями побратимів чоловіка. Ми об'єднилися і стали разом шукати хлопців, бо вони всі пропали. Спочатку вони були безвісті, пропавши всі. Потім потрохи почали з полону, з кацапського полону показувати хлопців, побратимів, одного, другого. А мого Роми таки не показували. Вікторія говорить, ладна була особисто їхати в Дробишеве та шукати чоловіка. Втім, населений пункт був вже окупований. Я потім прийшов один побратим, другий, і сказали, що Рома загинув. Загинув, виявивши стійкість, мужність, відвагу. Він загинув, прикриваючи їх, вони всі попали в полон. А Рома, як кулеметник, загинув від снайпера. Згодом один із звільнених із полону побратимів Романа надав родині геолокацію, де, за його словами, загинув кулеметник. Ми звернулися до Олексія Юкова з пошукової групи «Плацдарм». І він нам виїхав на цю точку і знайшов нашого Рому. 31 грудня, о 3-й дня, нам надійшов дзвінок, що там є тіло, одне є воно. Під купою гільз, під купою. Він казав, я скільки гільз, і ще не бачив. Хлопець стояв просто, він все вистріляв, що було в нього. Тіло Романа на місці загибелі в окопі залишалось 7 місяців. Далі, говорить Вікторія, тривала процедура ДНК-тесту. Спочатку нам повідомили, що, ймовірно, Іванов Роман був номер тіла. Мені прислали фотографії. Це була обручка, печатка і шеврон. І все. Я просила, прийшли тіло. Вони кажуть, там нема на що дивитися, бо його немає просто. Кістки і все. Потім ми поїхали, привезли тіло в Дніпро. І нас викликали на опізнання, ну, хоч би щось, але ж ми повинні в рідні приїхати. Ну, що я побачила, мені показали це. Це було дуже тяжко, дуже. Це дивиться. А довге ДНК. Майже 4 місяці ми чекали ДНК. І ось навесні, коли вже майже рік минув, як він загинув, ми нарешті його поховали. І біда не прийшла одна, ще в тому ж році загинув його молодший рідний брат. Для мами це двійна втрата, матері дуже, дуже боляче це пережити. Я думаю, що це пережити ніколи, неможливо це пережити. Рідні Романа Іванова створили петицію на присвоєння йому почесного звання Героя України посмертно. Щоб пам'ять про мого чоловіка була закарбована на папері. Щоб ця пам'ять була, щоб матері вручили золоту медаль за те, що її син герой. І він цього заслуговує. Всі побратими, які вийшли з полону, в один голос кажуть, він це заслуговує. Я прошу кожного українця, будь ласка, не будьте байдужі, підпишіть петицію. Всього 2 кліки. Для вас це 3 хвилинки, а для нас це, значить, дуже багато. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаївщина.